Ріг проспекту Центрального та Соборної. Збираються учасники ходи. Організатори встановлюють інформаційні щити, збирають намети. Серед присутніх – 27-річний Дмитро. Чоловік говорить, що став жертвою торгівлі людьми в Польщі. Розповідає свою історію. Я хотів поїхати заробити за кордон. А вийшло так, що більше використали мене, чим я заробив. Ну, відношення погане, свинське, так би мовити. Тебе за людину не вважають. Працюєш там по 12-15 годин, а жило в 40 кілометрах від роботи. Нас автобус возив, а коли ні, ходили пішки. Нічого не заробив, та ще й заборгував. Переважно всі учасники у чорному. Про акцію розповідає її співорганізаторка Маргарита Пархоменко. Мовчазна акція передбачає колону, яка буде йти Соборною від проспекту Центрального до вулиці Адміральської. Люди будуть йти вдягнені всі у чорне. Це мовчазна акція. Вони будуть йти з символічними парасольками. Ми вдягаємося чорне, тому що це як символ зла і це символ людей, які страждають. Колона завдовжки 100 метрів сформована. Маршрут до вулиці Адміральської і назад. А це 7 кварталів. Рушили. Долучилась до ходи Наталія Мороз. Дівчина розповідає, чому. Я хочу підтримати тих людей, які потрапили в таку ситуацію, і щоб інші теж знали, що треба берегти себе і не потрапляти в різні ситуації. В Миколаєві така хода відбувається вшосте. Цьогоріч участь в ній взяли близько 100 учасників. Під час ходи перехожим роздавали інформаційні листівки. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.